2007 році ви з чоловіком придбали квартиру в місті Києві, і вартість квартири з точки зору аналітиків, вона занижена майже в 10 разів. Далі у договору куплі-продажу є дві особи – продавець і покупець. Ціну продажу квартири визначає не покупець, а визначає продавець. Тобто визначити ціну продажу квартири мені не є, не дається можливим. Не я її продаю, а продає особа, якої я купую. Я прошу вибачення, трішечки хвилююсь. Так, і звичайно, просто продавець визначив таку вартість, і ви купили. Я правильно розумію? Так, ну звичайно.